Вітаю, друзі, в етері Садок Вишневий. Я Анатолій Якименко, і сьогодні у мене в гостях Святослав Федорчук. Пане Святославе, вітаю. Ви політолог, я знаю. Так. Доповніть, будь ласка, до політолога. Ви ветеран війни, так. ви родом з Донецька і, і ще щось. Напевно, з важливого варто сказати, що євромайданівець з Донецька, учасник Революції Гідності. Побаранчевої революції. І, і власне громадські активіст. Так, і комісувалися буквально ось ну, в, цьому в цьому році, році, в цьому році, році за станом, здоров'я. Здоров що нас об'єднало, Святославовичу, і про що ми сьогодні хочемо поговорити? Це про проблему, як я вважаю, регіональної ідентичності. Ми з Святославом були глядачами одного відеоролика, який сформований у Вінниці. Я, власне кажучи, як вінничанин, ну отримав цей відеоролик. І Святослав має ми Святослав, маємо товариша -друга з Святославом спільного товариша-друга з Вінниці, який теж зараз воює, і він нам надіслав подивитися. І ми хочемо. А ця тема мене давно турбує. Е, значить, у нас е, виявляється, люди ж не тільки зайняті там бруківка, і Якимось там газонами і дитячими майданчиками я нічого не маю проти, але поки фронту інші речі потрібні. Але у Вінниці, окрім цього, ще займаються формуванням регіональної ідентичності. І вони вигадали такий навіть термін. Він такий неоковирний, якийсь косноязичний, навіть не знаю, як його вимовити вінницькість. Ви ж так його почули. Так, так. так, так. От і ви, я точно знаю, що Донецькість формувалася. Ви В 2014 році під загрозою фізичної розправи виїхали з Донецька. І ви знайомі з регіональною ідентичністю дуже добре, і знаєте, що таке Донецькість. І ми побачили спільну загрозу для країни. Дуже дивно, що під час війни у нас тут формуються регіональні ідентичності, які, в принципі, Ну, несу загрозу єдності національній безпеці. На мою думку, ви як фахова людина, я передаю вам слово. Що ви побачили у цьому ролику, і, можливо, там якийсь екскурс. Давайте з ролика почнемо трошки, а потім ви вже до Донецька перейдете і так далі. По-перше, що мене здивувало в самому ролику, це взагалі подача матеріалу, як змішуються в принципі непоєднувальні теми. Те, що кожне місто може мати свій власний бренд. Це поза сумнівами та річ, яка є цілком прийнятна. Ми бачимо приклади успішних брендів: Львова, достатньо успішного бренду. Києва, коли створюється цікава сувенірна продукція, створюються футболки, створюються, відновлюються місця пам'яті, зрештою, в цьому немає нічого поганого. Але коли метою роботи. Управління культури міського ставиться вигадати якусь вінницькість, як на мене, це свідчить е, лише про одне: про нерозуміння тих задач, які стоять перед суспільством, в принципі, е, в даний момент в Україні не тільки в Вінниці, не тільки в Києві, не тільки в будь-якому місті або селі. Бо направду, як на мене, одна з важливих причин цієї війни. Які дозволили російським окупантам впливати на Україну настільки сильно, це відсутність єдиного культурного поля, єдиної культурної ідентичності українців, коли маніпулювання вигадуванням різних гатунків українців, протиставленням галичан, східняків і так далі. Маніпулювалося російською пропагандою, і, на жаль, знаходилися українські інтелектуали, знаходилися українські представники медіа, які саме на цьому будували свою політичну кар'єру, будували різноманітні псевдоінтелектуальні дискусії, які, по суті, мали на меті тільки одне. Показати, що, мовляв, Україна надто велика країна для того, щоб жити успішно, треба всім розбігтися е, в різні боки. І от тоді ми заживемо. І як на мене, ця тема досі нормально, не проговорена в українському суспільстві. Не проговорена з багатьох причин. Святослав. А можна назвати прізвище українських інтелектуалів, які... Особливо постаралися на ниві регіональної ідентичності. Я думаю, ви розумієте, під, маєте на увазі з Франківська? Я маю на увазі насправді колишнього президента пен-клубу Миколи Рябчука з його концепцією двох Україн». книжка, яка витримала не одне переведення, і яка направду, <кху> перепрошую, не мала ніякої серйозної критики. Звичайно, це заяви Юрія Андруховича, так. який, звичайно, після того приїздив до Маріуполя своїм джаз-бендом, але який ніколи не приніс свого вибачення. Я прекрасно пам'ятаю, як людина, яка організовувала угу. культурні заходи за участю Юрія Андруховича в Донецьку, я прекрасно пам'ятаю, що якраз перед тим, як розказати, що є гангреною, кого треба відрізати і віддати, як я сказав, пане Юрію. Uh -huh. 에, ви побачили сотні цих людей, які з своєї власної кишені заплатили за можливість побачити вас. Кажу, я би хотів, щоб ви це не забували. Я не знаю, чи в Франківську прийшла б така кількість людей за гроші подивитися і поспілкуватися з вами, познайомитися з вашою творчістю поближче. Думаю, що ні. І кажу: я би хотів, щоб ви це пам'ятали. Я прекрасно пам'ятаю приїзд Юрія Венечука, наприклад, до Донецька, безпосередньо, вже перед окупацією. Свідком цього був мій близький друг Юрій Матущак, доброволець, громадський активіст. Учасник революції гідності, який спитав у Юрія Вечка, от ви зараз скажете в Донецьку, що вам все подобається. Так багато українців всі з вами спілкуються українською. Але напевно ви приїдете додому і, і потім з бручі напишете: ну що, зрештою, цей Донецьк це все не те, що нам треба. Тут та якісь не де, такі як не треба відсікти. та. І власне Юрій тільки сказав це йому. І вже через тиждень чи через два, після приїзду, тоді це були заходи, по суті, один з останніх заходів українських культурних масштабних в фонді Ізоляція. Як Юрій Венечук видав чергову тираду про те, що, мовляв, нема що дивитися на тих східників, то, власне, хамське бидло. І я скажу, що довший час це було трендом. Показати, що, мовляв, українці вони надто різні. Нема сенсу говорити про те, що є спільні культурні корені, і та так далі. І в 2017 році, 2017 році, коли ця дискусія вже набула якихось таких форм достатньо брутальних, ми з моїми друзями, Веніаміном Білявським, перекладачем і письменником з Донецька, і Микітою Григоровим, ми спеціально. Вони підготували як упорядники антологію українських письменників Донеччини і Луганщини під назвою Порода. Ну, порода, як ясно, uh -huh. метафоричний е вислів, тобто, як приналежність до певної групи, і порода, зрештою, як те, що, те що, з чого складаються терикоди. Uh -huh. Тобто. Для непідготованої людини це просто сміття. Для підготованої це розуміння, що там є і рідкоземельні елементи, і власне золото, і власне купа всього іншого. Тобто питання тільки в нашій оптиці, вона спеціальна або вона профанська. І от під цією політуркою ми тоді видали 60... майже 60 письменників це тільки друга половина 20-го століття угу. і початок 21-го. Причому ми питали в письменників, чи вважаєте ви себе? Представниками української літератури, угу. тобто без жодних вправо-вліво, може бути. І коли ми почали з цієї антології їздити Україною, говорити про неї, говорити про те, що під цією політуркою вісім лауреатів Шевченківської премії е, є представники Донеччини та Луганщини, які, зрештою, були представниками діаспорової української літератури, виявилося, що чимало людей не готові сприймати цю українську літературу. Від вихідців до Десь Луганщини, як взагалі явище достойно уваги. Мовляв, ну що там може бути на тому довбаному сході? Ну там можуть бути тільки колаборанти, там можуть бути тільки покидьки, тільки Донецька мафія і так далі. І я зрозумів, ага. що сила цих стереотипів. Вона є надзвичайно потужною. Тобто, з одного боку, населенню східних регіонів, э, сходу регіонів, э, сходу України і півдня навіювали, що, мовляв, вони якісь особливі, вони, мовляв, не такі, як решта України, а зрештою, зрешто, з іншого боку, відбувалося чітке профанування дискусії, що направду українська література, і українська культура вона з усіх боків України одна і та сама. Ми спеціально говорили з літературознавцями про те, що насправді, як це не парадоксально, попри тисячі кілометрів між Львовом і Донецьком, якщо подивитися на періодізацію літературних течій і напрямів, все достатньо близьке. Не було ніякої окремої Донецької, української літератури чи Луганської ні. І проблеми були одні й ті самі, і зрозуміло, що там могли бути різні теми, різні сюжети, але. Все це одна література, все це одне тіло культури. І ось тут ми підходимо до важливого політичного питання, чому культурна ідентичність є важливою. Тому що, як на мене, культурна ідентичність є базовою ідентичністю людини. І з неї вже випливає політична ідентичність. Бо коли ми говорили з моїми колегами, друзями, добровольцями, волонтерами, про те, який вибір зробили люди. Наприклад, які опинилися в окупації. Хто виїхав з окупації, хто не зміг, звичайно, виїхати, були і такі люди. Uh -huh. Хто пішов добровольцем, хто пішов волонтером. Що стало спонукальною силою? Культурна ідентичність. Коли ми бачили людину, яка чує нашу українську і кривить обличчя, ми розуміли. Uh -huh. Uh -huh. Ця людина не сприймає не українську мову. Вона не сприймає українську ідентичність як таку. І зрозуміло, що зрештою. Який політичний вибір ця людина зробить, який життєвий вибір ця людина зробить? І тому, як на мене, в умовах масштабної війни, який скоро вже буде 10 років, коли на рівні управління культури всерйоз говорять про те, що нам треба віднаходити вінницькість, Луганськість, Донецькість і так далі, як на мене, це прояв і політичної, і культурної недалекозорості. От можна я тут зупинюся? Дивіться, от з цієї точки я хочу вам задати, ну, воно спочатку буде розмірковування моє, а потім я його трансформую в запитання. Мені здається, що значна частина істеблішменту регіонального, Житомирського, Вінницького, Черкаського не може прийняти українську культурну ідентичність. Оскільки вони саме істеблішмент. І я просто знаю ситуацію, наприклад, по Вінниці, що дефіцитним соціальним ресурсом, а це зв'язки, фінанси, гроші, колишнє золото, партії, засоби виробництва, належать людям, які не мали української культурної ідентичності. Не всі з них навіть поміняли прізвище і залишилися Івановими, Петровими, Сідорами, Васильєвими, чи ще кимось. Вони нібито адаптувалися і українізувалися, я кажу за регіон Вінницький штомер приблизно те саме. Але по своїй суті, а вони не можуть остаточно, не змогли остаточно прийняти українську ідентичність і до війни вони могли ховатися не за регіональними ідентичностями, партіями Вінничан, у нас була така, щоб ви розуміли, це цілий тренд і напрямок такий був. І коли війна загострила це питання, їм треба вже остаточно визначатися. Вони всередині не можуть цього прийняти в себе, що вони українці. Їм потрібно щось вигадати, щось говорити. І я вам наведу важливий момент. Якщо ви знаєте, такий був діяч всіх часів і науки на Вінниччині Дворкіс Дмитро Дворкіс. Звичайно. так. Він за кучми взагалі обійняв все. Він був і міським головою, губернатором чи головою ОДА. Там і все, щось в ньому і Він мав забезпечити значить, перемогу кучми. В нього нічого не вийшло. І він говорив наступну річ: якщо б мене спросили, хто я по національності, я б відветив: я вінчанин. Mm. Ну і над ним глузували і казали: от біда, що ніхто не питає, тому що і так всім зрозуміло. А, він не хотів категорично приймати українську ідентичність взагалі, тоді ще до 99-го року він міг собі дозволити на державній посаді взагалі розмовляти російською мовою. Це ж важливо розуміти. Так сьогодні вони, якби мову, змушені Треба ж зверніть увагу на трансформацію Теріхаву Харків. Так. А В Дніпрі Філатов і в Одесі забуваюся, як він цей. Ну коротше кажучи, <гум> я був здивований, Вони всі українізували зараз під час війни. Причому, ви бачите за один момент за один момент, так. За один момент, тому Але, що тренд. так, і а, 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 це те, що зараз проходить Харків Дніпро Одеса. Це зараз, а там у Вінниця і Житомир вони проходили раніше, і коли Рума поставила це питання, і вони органічно цього не можуть. Я помиляюсь. Я не помиляюсь, ви краще це можете як людина з Донецька. А, наскільки це важко і яка причина, чому люди так органічно не хочуть приймати українську ідентичність, чому їм так важко? Колись мій близький друг, директор першої української школи в Донецьку, Леонід Громовий. Коли потрапив під жорна репресій місцевої влади, яка якраз була орієнтована на ці регіональну ідентичність, абсолютно штучно вигадану. Я так підозрюю, що в Москві все таки, Колись з нього була прекрасна розмова з одним з очільників донецької адміністрації, який був вимушений після приходу Віктора Ющенко до влади в якості президента з ним таки поспілкуватися. За що ж власне його знищують як директора? Чому? намагаються чинити перепони в функціонуванні успішного українського закладу освіти. І той сказав: Ви знаєте: я на біологічному уровні не приношу ваш український язик, вот эту культуру, это все. Тобто, це був вихід з донецької мафії, людина, ну, яка по суті виросла з різника. На центральному ринку Донецька до е політичних і економічних висот, тому що дружило, звичайно, з Рінатом Ахметовим там і так далі. І я скажу, що м чим більше я заглиблювався в вивчення всього цього конгломерату людей, які транслювали цю Донецьку, звичайно, що в лапках ідентичність. Я тим більше розумів, що все це люди, які пов'язані або з мафією, або з КДБ, або з старим партійним апаратом. Тобто, це ті люди, які сприймали українську незалежність як власне приватне підприємство, в якому вони отримали акції, які сприймали вимогу українського народу до незалежності, висловленого на референдумі, як насамперед можливість. Швиденько розпиляти майно, отримати його в свої руки і не змінюватися насправді жодним чином. Вони пам'ятаєте, навіть часто вони такий брутальний термін вживали: проект Україна, так, так, так. тобто вони сприймали Україну як проект, як бізнесовий власний проект. І коли з війною питання ідентичності стало гостро, а будь-яка війна, вона війна за ідентичність. Тому що людина, яка перебуває в умовах життя і смерті, вона вимушена щодня задавати собі екзистенційні питання, що таке добре, що таке погано, хто я такий, куди я йду і навіщо. І ось тут, без відповіді на питання: а хто ми українці? Що робить нас українцями, які є ознаки нашої українськості, вони є дуже гострими. І я довший час. Приїздив до Звягеля Житомирської області і дивився на те, як, по суті, за 20 років змінювалося місто, і тільки завдяки невеликій групі активістів був знятий, врешті-решт, Ленін, які були спротив від місцевого компартійного апарату, від ветеранських організацій, які, звичайно ж, вірили в Леніна, в Сталіна, в Червону армію, в СССР. І тільки з часом вже війни 2014 року, а потім масштабною, вони почали зрозуміти, що ну, не вдасться протистояти змінам, треба змінювати назви вулиць, треба прибирати серпи, молотки, прибирати пам'ятники Будьоним, Червоній армії там, і так далі. І я зрозумів одну важливу річ: що насправді в місцевих елітах оця інерційність мислення є не просто якоюсь. Забаганкою mm -hmm. вони розуміють, що коли місцеве населення нарешті усвідомить себе українцями, то маніпулювати ними на місцевих виборах буде не так просто. Бо коли вони відчують, що насправді між українцями Києва і Житомира не є так багато різниці, то відповідно вони і будуть думати не тільки про питання вивозу сміття, але й будуть думати про питання. Зовнішньополітичної орієнтації про питання безпекові, про питання забезпечення армії, а тут вони це сприймають як зазіхання на те, що вони звикли вважати своїм. На майно, на ресурси. І я завжди був прихильником того, що децентралізація, поза сумнівами, є добром. Однак в питаннях культури mm -hmm. і освіти двох базових виховуючих функцій в суспільстві. Має бути однозначно вертикаль. Тому що я згадую, скільки років знадобилося, щоб з'явилася вулиця Олега Ольжича. Угу. Скільки років знадобилося, щоб нарешті пам'ять Олени Теліги, розстріляної в Бабиному Яру, нарешті була гідно вшанована. І скільки насправді зусиль громадських культурних середовищ, незалежних жодним чином від держави і тим більше від місцевої влади, знадобилося, щоб ми повернули собі хоча б частину. Того культурного спадку, який був знищений Совком, знищений росіянами, і, щоб ми просто повернули собі ці імена, які були викинуті за океан і в інші країни, репресивними органами Росії, Російської імперії і так далі. І я досі думаю над тим, що місцева влада а, в умовах війни, коли вже з'являються військово-цивільні адміністрації, навпаки. Мала би бути тим прогресором змін тією модернізаційною силою, яка розуміє, що українська культура нарешті є повноцінною силою в межах країни. Це той інтеграційний чинник, який необхідно розвивати і в який треба вкладатися. Натомість вони думають, що треба створювати якусь містечкову штучну ідентичність. Треба протиставляти це ідентичності загальноукраїнській і в такий спосіб отримувати в черговий раз політичні дивіденди. А дивіться, а я вам, як фахівцю-політологу задам запитання. Я думаю, що ви його розціните як дуже слушне. Це політехнологічний крок. Він базується на експлуатації внутрішнього відчуття ущербності. А люди з Вінниці, ми ж про Вінницький регіон зараз говоримо. Значна частина міських мешканців, вони не відчувають настільки причетності до української культурної ідентичності, як не відчувають значущості і ваги від української ідентичності. І почувають себе ну якимось я не знаю, другорядними людьми. А якщо їм надати прищепити вінницькість, і вони отримують оцей під ногами платформу ґрунт, на якій твердо вони стоять, це їм дозволить е вирівняти спину. Попрощатися з цією ущербністю і бути вдячними тим ідеологам, які їм дали впевненість у собі у вигляді вінницькості. Там в цьому відео вони дійшли до силікатної цегли. Це взагалі. Я сміявся дуже сильно. Це так, але нехай це буде базовою культурною вінницькістю. Силікатна цегла це Ладижинський. У нас є в Ладижині гідроелектростанція, там uh -huh. Ладижинський є завод, який на, від, на відпрацьованому вугіллі робив силікатну цеглу. Взагалі це радянський проєкт. Ну, ну, і, і це Ладижин це взагалі не, не, не має відношення до Вінниці, до Вінницька області. От. І це, як на мене, я розглядаю це як політтехнологічний проєкт. Ви знаєте, от, ви, от дивіться, Арестович, явище, так, баумейстер. І звідки вони, от як на мене, взялися такі явища? Люди пострадянські, радянсько-російсько-культурні, які залишилися в мегаполісах, від них у них радянська комуністична ідея, вся ця проектність з під них пішла. Вони відстали від обозу ключові ідеологи пішли в Москву, і вони залишились без нічого. Якщо Андрухович, Винничук і пересічний Галичан почуває себе впевнено, стоячи ногами на платформі християнства, нехай позірно з макітрою в руках, не розуміючи суті християнства, але. Вони себе почувають там впевнено, тому вони можуть дозволити собі когось називати гангреною і так далі. А цих от людей не було цієї впевненості І вони, в принципі, дали їм таку світську платформу підґрунтя тут для Києва, для Одеси і Дніпра. Це зайнялися там, умовний Хрестович і Боумейстер. А от ці не можуть прийняти. Для них це дуже складно. Те, що для них це надто складні, те, що говорить Арестович, те, що говорить був майстер, це дуже складно. Тому сілікатна цегла. Як <заміна, заміна там гуманних, якихось там і таких молоток і у... балалайка, да, що універс... показують не да, законпроверсування. Як ви дивитесь на мою таку інтерпретацію, тому що ми ж шукаємо витоки природу, що їх там всередині таке длубає? От, мені здається, що ця от ущербність. і вони хочуть в чомусь ствердитись. Я думаю, що насправді всі ці люди достатньо. В поганому сенсі прагматичні. Mm -hmm. Mm -hmm. Е для Арестовича з був майстром прийняти українську ідентичність це визнати власну поразку. Так. Це дуже правильно. Це визнати власну поразку. Визнати, що ці десятиліття орієнтації на Болгакових, Білу гвардію, на оце і нашим, і вашим. На оцей Оцю добу розвиненого кучмізму, коли з одного боку вишиваночки, з іншого боку балалайки, і добре, і погане, все в одному стакані, тому що ми ж не можемо усвідомити, прочитати підручник з історії уважно і зрозуміти, що Батурин це не випадковість, так само, як і битва під Конотопом Івана Виговського. І коли ми говоримо про такі локальні проекти, регіональні, мені здається, що. Всі ці місцеві еліти, вони роками думали лише про одне: в який спосіб зберегти свою владу. Так. В який спосіб mm -hmm. мати покірний електорат uh -huh. не людей, не громадян, а електорат. І всі ці локальні ідентичності, які вони вигадували, всі ці приводи для місцевого. Гонору, місцевого так. гонору, гонору так? Так, так. вони завжди виглядали смішно. Я от пригадую, як в Донецьку провадили такий фестиваль, як Золотий Скіф. Угу. Розумієте, місцеві еліті визнати те, що більшість населених пунктів Донецької області було засновано козаками. Так, це були зимівники, хутори, невеличкі села або просто переселенцями, селянами з центральної України. Ну це ж неймовірно. Хочеться вести свій родовід від чогось такого, що жодним чином не пов'язано з Україною. І тому ми йдемо в час індоіранських племен, скіфів, золотої пекторалі, але воно не злітає. Тому що між скіфами і сучасними донечанами прірва величезна. З будь-якої точки зору, так, поза сумнівами, на, в місті були розкопані кургани, було знайдено багато цікавих знахідок, які є унікальними там, і так далі. Але чому не брати козацький період? Чому його варто уникати? Я скажу чому. Тому що як тільки б Донецька е, місцева мафія, назвемо речі своїми іменами, сказала б, що ми походимо від цих козаків. Є прямий, пряма е, угу. прямизок прямий між хутором Олександрівка на Теренах Донецька, який існував задовго до того, як приїхав туди Джон Х'юс і заснував свій завод е, і власне шахти. То що, що вийде? Нам доведеться визнати, що тут були українці, і що вони тут досі живуть. А це не просто привезені люди на комсомольське будівництво, чи для роботи на шахті, чи просто заслані українці, яким було заборонено вертатися на Галичину чи на Волинь після заслань в Гулагах. І мені здається, що це така сама один в один технологія. І я пригадую, як під час святкування Євро 2012 uh -huh. місцева влада вирішила зробити одну з культурних площадок, на якій вигадала кидати шматки антрациту в кульки, поставлені на місцевому ставку, охолоджувальний ставок біля Донецького металургійного заводу. Я от коли побачив цю концепцію свята в лапках, от я думаю, який мозок міг би вигадати в якості культурної атракції події. Кидання антрациту в кульки, розміщені в ставку. Давайте розберемо, що таке антрацит? Це ж шматок вугілля. По-перше, для чого і ним кидатись? По-друге, щоб це мало символізувати збивання кульок е антрацит. антрацитом. Який зміст в цьому? З такою самою міркуванням можна було би стріляти по целі. Я думаю, кульку. що антрацит це аналог силікатної цегли. Ну так. Тобто, мовляв, от символ регіону, символ міста це шматок антрациту. Почекайте. Чому символом регіону не може бути Василь Стус? Геніальний поет, перекладач? Правозахисник? Людина з великої літери. Чому цим символом не може бути Іван Дзюба, літературознавець один з перших українських, я би сказав, політичних аналітиків. Бо його інтернаціоналізм чи русифікація – це, по суті, центральний mm -hmm. твір е, дуби mm -hmm. дисидентства. Він народжений е, в наразі окупованому Докучаєвську. Тоді це називалося Волноваські кар'єри. Mm -hmm. Патріарх Філорет. Народжений на Донеччині. Чому він не може бути актуальним символом Донеччини? Солов Чому? Солов'яненко? Звичайно. Сосюра. С, ну, звичайно, що Володимир Сосюра. Звичайно, що Сергій Жадан, який народжений е, на Луганщині. Попри те, що провів більшу частину життя. На Харківщині, але він кожен рік, поки була вільна, його поки це була вільна територія від окупантів, він проводив фестивалі, збирав людей там і так далі. І таких імен ми можемо так. назвати більше і більше. І за кожним з цих імен не просто історія, не просто культурний шар, створений ними. Я завжди казав, і буду наполягати на цьому. Окупанти можуть переписати підручник з історії. Вони можуть знищити. Бібліотеки, які лишилися на окупованій території? Однак підробити культурний шар неможливо. Mm -hmm. І ось тут ми виходимо на центральне питання: а чому невже у Вінниці немає таких постатей і таких культурних феноменів самобутніх українських? Яке б місто могло би пишатися. А наступне питання, Святослава, Поставлю: а чому обов'язково Вінниця повинна вишуковувати і замикати, і зациклювати виключно на Вінницьких? Там Ти... феномен. Дивіться, Ясно. людина повинна себе бачити відчувати. Я це, знаєте, як порівнював я от коли з нашим спільним знайомим, з Андрієм розмовляв. Я кажу: А от коли ви знаходитеся у статусі пішохода, так? Або ну, з фізичною такою тіла? Ви бачите, відчуваєте свої габарити. От виключно так. Як тільки ви сідаєте в автомобіль чи в автобус, великий за кермо, ваші відчуття габаритів принципово змінюються. І наша проблема полягає в тому, і оця от Вінницькість і так далі, вона примітивізує, вона робить людину з якимось ущербним відчуттям свого об'єму. Ти тільки отут, тут вінчанин, і більше нічого. Я от коли відвідував науково-практичні конференції по роботі, там я працював. мене такий був факт: там найвищі, найкращі протягом сіми років, на медичну тематику. Мене завжди дивувала одна річ. Остання прозірка в презентації, людина приїхала з Закарпаття. І вона там Ба, Ужгород, там чим це... Хтось приїхав з Одеси чи ще звідкись, і там якийсь свій оперний театр і так далі. Я даю гарантію, от я якби. Представляв там Вінницький медичний університет, я би поставив щось з Луганська в прозірку в останній. Тому що я відчуваю, що це моє. Це ключове. От я тут, в Вінниці, наприклад, чи в Києві, я відчуваю, що Таганрог це моє. Тому що в мене є люди з Таганрогу. Знайомі, вони живуть давно, це ще при Союзі. Він каже, що Тагонрох це українське місто. Ми в Україні ну, перед передмісті говорили українською останнього. мовою там розмовляють з Таганрогу це українське місто. Я це відчуваю. Тобто ці об'єми габаритів, так, вони мають бути у людини. І це що вони роблять, вони ж несуть велику загрозу. А тепер я ще хочу у нас трошки вже збігає час, я хочу важливе питання задати вам. <кій> Як це виглядало, коли стартувала оця донецькість формування регіональної ідентичності? Як вона відбувалася, чим вона закінчилася, як це все значить проходило. Ну про антрацит ми вже почули, що вони вкладали от в цю, але їм цього було достатньо. розумієте, настільки ненависне сприйняття на біологічному рівні українського, що вони готові молитися антрациту і кидати антрациту якісь там кульки. Ось, але тільки цей саме. Але ж е, е, цей момент, він, е, я так підозрюю, що ви раніше з цим зіштовхнулися, зі, і регіональна ця ідентичність вона почала формуватися там, в 90-ті 90 роки. Це початок 90 -х, х 93 -ні. Коли помалу е, починали монополізовуватися в руках мафії е, інформаційні агенції, коли почався вал преси Нібито Незалежної, які насправді транслювали таку неосовкову версію минулого, коли почали з шухлят витягати дідів, Мракобесія 9 травня, Трудовий Почин, Герої Соцпраці. Тобто, з одного боку, комуністи втрачали. Поступову політичну владу і сприйняття місцевих людей, бо було зрозуміло, що ну, які вже комуністи. Червоні директори розуміли, що будувати Україну означає втрачати власну владу. Тому що я ніколи не забуду, з яким питанням на другому турі виборів переміг мій батько до Донецької міської ради в 90-му році. Тоді, в два тури відбувалися вибори, і були дебати: двох, хто вийшов в фінал. Опонентом мого батька був парторг Донецького металургійного заводу. І, власне, мій батько був викладачем в інституті і залу задали запитання, а чи знаєте ви українську мову? Бо тоді місцева влада, місцеві депутати мали право бути з правом законодавчої ініціативи. Тобто, тебе вибрали люди, навіть міську раду, будь ласка, пиши свій законопроект. Верховна Рада розгляне комісія, перевірить, чи підходить, їй, будь ласка. Ну, зрозуміло, що мій батько, як син професора української філології, зрозуміло, яка була в нього українська. Ну, і цей за Уралу парторг, почав белькотіти. Ну, Це викликало сміх у людей. І батько переміг щось там з перевагою в 60 голосів. Тобто, станом на 90-й рік, у це нульовий, я би сказав, момент. У людей вже було відчуття, що якщо Україна приходить... Може бути українська освіта, українська культура. Люди прагнули цього. Люди розуміли, що це нормальний хід розвитку власної державності, власної ідентичності. І я так розумію, що місцеве КДБ, місцеві червоні директори вони сприйняли Україну і українськість як загрозу для себе особисто, для своєї влади, для своїх зв'язків. Uh -huh. І вони зрозуміли, що треба вигадувати, будь-що будь, що ми якісь окремі. Що, мовляв, ну ми настільки інший регіон. І в місцевих медіа, в місцевій культурній політиці почалося просто неймовірне. Почали вигадувати якийсь окремий шлях, окремий культурний вид людини. Uh -huh. Донбасянин, людина, яка прокидається з думкою про те, як піти в шахту, як піти на завод. І це набувало настільки гротескного uh -huh. а, характеру. Що я от іноді дивився на всі ці заходи, святкування, з розпиванням цього місцевого пива. І я весь час собі задавав одне просте питання: а що насправді в цьому? Крім окучування електорату? Що насправді це дасть нам на виході? Добре, людина відчуває власну меншу вартість, визнає її, що, мовляв, я не частина великої української нації. Я не почуваюся соборно з Львовом, з Одесою, з Києвом. Але. Що дає ця ізольованість? Що вона насправді може тобі дати? Угу. Те, що ти ніколи не виїжджав за межі свого регіону, адже Донецька область, Луганську, вони славилися тим, що мешканці саме цих регіонів не виїжджали за межі своїх міст. Вони уявлення не мали, яким є Львів, яким є Тернопіль, яким є Київ. І коли під час помаранчевої революції антимайдан привозили, і люди були в шоці. Що виявляється, столиця України така величезна, красива, що насправді тут є безліч місць для відпочинку, безліч парків, безліч цікавих людей. Тобто, насправді, вся ця навіювання меншовартості мала метою створити гетто культурне гетто меншовартості, в якому ти, а, по-перше, не розумієш. Що було перед тобою, його і культурним важко назвати. Просто ну, це все Є одно культуру. примітивні форми. Є якісь культури. Я О, однозначно. Адже навіть розпивання алкоголю це теж yeah. форма, форма повсякденності, яка говорить про те, що чимала людина можливість жити інакше. Я скажу, що коли в Донецьку відкрилися львівські круасани, uh -huh. скільки місцевих людей? з кайфом ходило пити цю Львівську каву. Столики були завжди зайняті. І так там обслуговування було українською, і цих людей це абсолютно влаштовувало. Тому що для них це було прекрасно. Нічого собі, ти можеш в центрі Додеське випити Львівську каву з'їсти львівський круасан. Причудово. І я прекрасно бачив, як молоде покоління українців, яке народилося вже там в 90-х роках, на початку 90-х. Як вони відкривали для себе Україну, українську культуру, з яким кайфом, захопленням вони бачили е, українських письменників, які приїжджали до нас, українські гурти там, від Пікардійської терції до там, мертвого півня? Угу. І я бачив, наскільки їм важливо відчувати себе українцями, які живуть в Донецьку? Так, великою Україною з великою історією, великою культурою, великими текстами. Великими людьми. Як важливо виходити за межі у цієї маленької спільноти, в якій ти живеш, усвідомлювати себе великою нацією. І я скажу, що майже всі ті люди, які відвідували наші культурні заходи, наші громадські заходи, заходи з історичної пам'яті, майже всі вони обрали Україну. Майже всі вони стали добровольцями, майже всі вони вибрали втечу, вигнання, однак не співжиття з окупантами. Не колабораціонізм uh -huh. з окупаційним режимом. І тому я вважаю, що подібні речі, які ми бачили на тому сюжеті в Вінниці, вони мають кваліфікуватися Службою безпеки України органами безпековими як замах на державність. Це не гра в містечкову культуру, це не гра вже в майбутні місцеві вибори. Це замах на українську соборність. І зараз в умовах масштабної війни. Яка, на жаль, не має ознак того, що вона скоро закінчиться, угу. ми мусимо навпаки вкладати максимально виховання українців, для яких Україна є цінністю, її соборність є цінністю, і державність є цінністю. Тому що якщо ми говоримо, що зараз ми будемо виховувати когось гомункулюса з місцевою локальною культурою, яка понад усе, то цим ми будемо напряму. Готувати підґрунтя для майбутніх колаборантів. Які приймуть будь-якого окупанта, так, так, він, який він. скаже, що, мовляв, добре можете гратися в свою місцеву еліту, нам то не заважає. Навпаки, вони нам сказали, це підходить. Ми вам, ми вам надамо можливість ствердитись у своїй регіональній ідентичності і скинути ярмо українського нацизму, як вони, ну, так. Як вони приблизно жахливого. Жахливого. Так, жахливого українського нацизму. Ви будете, як от в Мілітополі кажуть, ви станете мілітопольцями, Вінничанами, і це дуже небезпечно насправді так, так. І ви будете говорити вдома в себе на кухні українською в рамках Вінницької Вінницькості, регіональної ідентичності. А коли ви будете виходити на вулицю, то ви вже будьте люб'язні. Говорить російською або не тільки Тут багато взагалі можуть бути. Дуже цікавих сценаріїв, в тому числі там не, не треба тільки бачити не треба тільки бачити Росію. Можна і Ізраїль побачити. Ну, насправді загроз у нас більше, ніж рук. Тому обережно ставитися до всіх цих викликів і чітко їх демаскувати. Тому що, якщо ми мовчимо, значить вони далі просувають свої. Порядок денний вперед пролізе в Вінниці, значить, пролізе і в Житомирі. Пролізе в Житомирі, піде до Черкас. Так, ми ж зараз знаходимося у а, стані. Ну, хтось, я не люблю цього слова формування політичної нації. Я не дуже це сприймаю. Але різниця, от ми тут з Олександром Новохацьким інколи чіпляємо ці теми. Американська політична нація формувалася не шляхом. Не моделю компостної ями, коли згорталося все, щоб перегнивало, так? А відсіченням непотрібного. І ми зараз знаходимося у стані відсікти непотрібне. Замість того, щоб зайнятися і самоствердитися в українській ідентичності, культурній, відсікти непотріб, нам пропонують відволіктися і вшукати в собі силікатну цеглу або Ну, Ну вдуматися тільки в такі речі, розумієте? Не, як ви казали, не Дзюбу. Не Дзюбу, звичайно, а це глинку. Не цеглинку. Анатолія Солов'яна. Бо, до речі, оці ідентичності на Дніпрянській, східні, люди там, це люди ідеї. Це не утилітарні, до речі, люди. Наприклад, галичани вони ж чому? А вони ж оцю свою а, домінацію, вони ж будують на умовній етичній платформі, що вони у побуті. Сповідували, ну там, мили руки перед їдою. Кажу. Дисципліна порядку Дисципліна, Дисципліна, порядок, порядок. І мити, руки, мити руки перед їдою, тому але ідей там ніяких не було. Ну в них в них був все-таки Франко. Ну так і я так. скажу, що без Франка я боюся, Галичина була би дуже іншою ми, ніж ви могли ми собі уявити. Зараз визнати, що наскільки я хочу сказати, що ця війна взагалі підкреслила велич східної України. І так багато але ці люди випадкові, вони тому залишили. Але по про по, по я, я як людина з центру, і дивлюся на те, яку культуру і рівень демонструють люди з Дніпра, з Донецька і з Харкова, які ствердили своїй ідентичності. Ну, Галичина мене дуже розчарувала. Вона, в принципі, показала: дивіться, це важлива річ, ну. Порожнечу. Це ж щодо цієї претензійності від Андруховича, від Виничука і так далі. Ну, Обрати собі за лідера Петра Олексійовича Порошенка. Зараз тут уже Гройсман претендує, до речі, один із ідеологів Вінницькості. На ролі цього сприймають ну, роль націоналістичного там електорату. Ну, це смішно. Треба ж взагалі розуміти, до речі, чим я мушу це сказати, бо Вінницькість, вона неодмінно пов'язана з такою специфічною ідентичністю, яка сформована подільськими євреями. Це взагалі не треба плутати подільських євреїв з Галицькими євреями. Це ну так це дуже багато. Це, це взагалі діаметрально протилежні. От. Так само, як не можна плутати поляків подільських з поляками. галицькими. Галицькі поляки це агресивні. Антиукраїнські поляки, а подільські поляки, вони всі давно українізовані. Ну вони в них, про, в них довший досвіду. Вони, Украї... вони про українські абсолютно, і так далі. І навп, точно така сама ситуація з євреєм. Подільські євреї вони українофоби. Це треба дуже чітко розуміти. І не соромитись це казати. Не соромитись ну, я, казати я, такі я, речі. Я, я в цьому я, точно не розбираюся. Та, я просто кажу від себе як людина, яка народилась і виросла. А в Вінниці І більше 50 років пов'язані. Я знаю взагалі про що я кажу. Не треба плутати з Галицькими євреями, які абсолютно є його Так, сілами. Навіть київські не є такими, хоча тут теж всяке буває. От. Це, це так, як в Умані. вуманські євреї це українофоби по совід Ну, Мені здається, що це тут... — історичні тут, культурні там були що, події. Що тут, тут велика, велика прогала полягає в тому, що коли. Я зі своїми колегами не раз говорив про те, що розумієте, в чому справа. Велика нація я сподіваюся, що українці такі велика нація, вона не тільки а, співіснує своїми національними машинами, але вона співіснує своїм минулим в який спосіб. Вона його інтегрує. І мені здається, що ми маємо нарешті визначитися з тим, щоб розповідати історію всіх наших спільнот самотужки. Не чекати, поки якась чужа держава буде нам нав'язувати своє бачення, і в, цьому, в тому числі полягає суб'єктність нас як нації. Суб'єктність вона не тільки на рівні міжнародної політики, але й на рівні культурної і історичної. Бо дуже часто я був свідком ну, таких абсолютно божевільних речей, коли, наприклад, цілі народи. Або просто викреслювалися з історії. От коли я починаю говорити, наприклад, про німців при Азовія і взагалі Донеччини, сфі, що, які там, я кажу, почекайте, вони заснували безліч сіл, мали, були великими землевласниками. І їх в 41-му році просто вивезли і більше їх не стало. І це акт геноциду. Так само, як було з греками. Але що зробили, наприклад, ті ж самі росіяни? Вони роками через партію регіонів. Працювали з ідентичністю місцевих греків і через російську православну церкву засирали їм голови про те, що нібито Катерина Друга, Російська імперія є для них альфою і омегою їхньої ідентичності, ідентичності культурної, да, політичної і так далі. Хоча правда полягає в тому, що Катерина II вирвала їх з м'ясом, з Криму за допомогою полків погнала в степи Приазов'я. Відселила козаків, створивши етнічно гомогенні поселення. В результаті третина цих людей загинула по дорозі. Їхній єпископ, який продав цих греків Криму Катерині II за хабарі, збереглися дай документ, скільки чого. Він був людиною, яку ховали без свідків. Тобто ми бачимо, наскільки важливо так. тримати. Свою увагу і пильнувати. Світлана, ми мусимо закінчувати. Так. Добігла наша цікава розмова. Я просто на закінчу буквально одну фразу скажу. На мою думку, як вінничанин, оскільки ми говорили про вінницькість і оригінальну ідентичність, яка формується з Вінниці, витоком її є, на мою думку, я маю право це сказати, українофобство. Це важливо взагалі розуміти. Це дуже важливо. Виток джерело, ну я сказав, що одна з частин, я ж, до речі, не закриваю а взагалі поняття політичної нації і кажу, що добре, якщо ви хочете, ну ви повинні але продемонструвати лояльність, а не українофобство до українців, і не через Вінницьку ідентичність ми зможемо створити українську політичну націю. Ну, це абсурд. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, дякую всім глядачам Садка Вишнева. До побачення, до наступної зустрічі.